Ох, побіг на дачу. Побіг подивитися, що там таке сталося за вихідні. Так? Отакі в нас гарні дачі тут є. Такі, як звичайні дачі, але гарні, не будинки якісь. Наша дача. Троянда. Плотиста в нас. Вже другий раз це. Та я її коротко врізала. І вона буде аж до самого снігу в нас. Така гарна. Наші гортензії. Ваніла. Ой, так правильно. Ваніла прайс. Полістар. Може інші, але я потім подивлюся. Ой, я шишки принесла. Ще одна, але вона не цвіте. Може зараз. Ззаді барбарис зелений. Хероплідник також цвіте. Яке гарне сонечко. Температура. Ти вже прибіг зі мною? Майдан, подивимося, чи там лебеді були. Не було. Пішли. Не було, каже. Саша. Чоловік піймав таку рибку. Так що буде в нас обід. Напевно, десь по півкілограма лини. Це все в нас на дачі він ловить. Наші клумбочки, наші. Та вімсерет червоніє вже. Це в нас рядний ведмідь. Також у нас ваніла прайс. Мені здається, що в нас збирається цвісти рододендрон. Нова земба. Він змерз з весни, не цвів, а зараз, по-моєму, збирається. Що, Бесюля, ти травичку їш, так? Ну, йдем. Дам. Бочки ми ставимо з водою, щоб поближче було до поливу. Пусто сидили перший раз, але нічого. Трохи білокривка їй дошкуляла. Це пізній сорт. Помідори ці жовті. Що будемо дозбирувати їх. Вон які в нас баклажани. Ми багато не садимо суто для себе. І консервуємо своє трошки. Помідори докупляємо, звичайно. Вон які перці вже червоні болгарські. Дивіться. Одне задоволення. Треба трошечки ще їх підрушувати, щоб земелька, щоб вдихала повітря. Персики. Цього року ми мали персики. І абрикос наш великий. Йдемо до озера. Ці помідори ми брали в магазині, як звичайні. Я їх посадила на розсаду, а вийшли такі, як черрі. Ну, але... Хай будуть. Тут ми будемо ще пекінську капусту садити. Я розсаду вдома вирощую. Там яблучка. Це зимові яблука.
це огірки вже скоро треба буде. Ще є огірочок. І я ще одні посадила. Ми цибульку вибрали. Смородиною треба ходити, пообрізати. Чи там наш виноград? Там до винограду. Там до винограда бусик. Це наш виноград. Бачите, вже виноград темніє помаленьку. Дуже смачний, він Ізабела, але він ще буде рости, ще, ну, 2-3 тижні то точно. Потім будемо робити вино, сік. От наше озеро, де нас лебеді живуть. Як то гарно, коли ми тут залишаємося ночувати, зранку встати, випити. Горнятко кави. Тут спокій, тишина, умиротворення. В тому озері чоловік ловить рибу. Тут і рибка є. Що, Баксик? Нема лебедів, але були, бо повно пір'я. Бачу, ну качки тут у нас живуть, у нас багато є відео. Така в нас краса на дачі. Калина. Наш бурячок. Я вже трошки салатів з буряка накрутила, заправки. Як і інших з баклажанів, з перцю, є на каналі відео. І короткі, і повні відео. Морковочка, що сіяла після того, як вибрали чесничок. Будемо вибирати в кінці жовтня. Вона ще наросте. Королева осені. Морква. Огірки на осінь. Та вишня, черешня, перепрошую. Дуже гарна, смачна, велика. Ці яблучка щось не дуже, не знаю, чи хрущ їх під'їдає, треба чимось полити. Є в нас дуже хороші яблука. От йдемо дорожкою. Тут гірчицю посіяли після цибулі чесника. Треба її вже буде покласти. Хай придобрює нашу земельку. Картоплю будемо сьогодні. Води для сухи старатися. Копувати. Бачите, такий вигляд. Яблунки треба буде поформувати. Гарбузи цього року в нас декоративні. От якийсь один зав'язався, жовтіє і все. І нема. Ну, хай будуть. Дуже треба краси. Оці яблука осінні дуже смачні. І лежать гарно. От у нас така, тут з трояндів доріжка, що розділяє зону квітника від зони городу. Так, наша дача. Так виглядає наш будиночок. Всім гарного дня. Миру, злагоди. І щоб всі ваші бажання збувалися, і щоб нові мрії з'являлися, всього найкращого. До зустрічі на каналі.